Вбивали, катували та нещадно мародерили, а все, до чого не могли доторкнутися, знищували прицільними пострілами. Місяці російської окупації жителі звільненої Любимівки на Херсонщині прирівнюють до полону. Російські бойовики не дозволяли людям ховати загиблих на цвинтарі. Навмисно відбирали запаси їжі, а підвали місцевої школи перетворили на катівню. У селі буквально немає будівлі, яка не була потрощена ворожими снарядами. З танків росіяни впритул гатили по мирному люду. На місці побувала кореспондентка Христина Венгеліускайт. Виїжджали за межі села, розвертали свою військову техніку і обстрілювали, плавномірно розстрілювали будинки, в яких проживали люди. В перші дні дуже багато було поранених, дуже. Навмисно. Це виїжджалося і обстрілювалося плавномірно. Пані Тетяна із жахом згадує день, коли в рідне село зайшло окупанти. Вона працювала у місцевій школі. У ній росіяни облаштували свій штаб. З класів вантажівками вивозили техніку, крали все, що бачили. У школі позабирали всю повністю апаратуру. Якщо не виносилося, вони його просто зруйновували, вони його ламали. Так само і по будинках людей. Ротації були постійно. На зміну мародерам приходили вбивці. Місяцями росіяни тримали сотні людей в страху в катівню, яку зробили в підвалі цієї школи, забирали місцевих. Те, як вони знущалися з місцевих жителів, що їздили по селу і забирали і телефони, і шукали коректировщиків, приїжджали і починали допитувати. Якщо їм не подобалося, що відповідають, вони забирали в полон. Окремі райони села росіяни обстрілювали чи не щодня. Будинок Анастасії окупанти розтрощили. Виїхати родина не встигла, а обіцяні ворогом зелені коридори були нічим іншим, як пасткою. Розбили нашу хату, знесло шифер, повибивало вікна, повибивало двері, повиносило все. У хаті попадали потолки. Ну, як всіх людей, так оце і в нас таке. Уся Україна сидить такі халепі, розумієте? Колись відбудується, головне без здоров'я було. Росіяни знущалися з людей не лише фізично, а й морально. Забирали їжу, а запаси харчів навмисно знищували на очах. І так 7 місяців, допоки Збройні сили України не наблизилися до населеного пункту. Ми поїхали в центр, а там їхали наші українські солдати на батарях із нашим прапором. Я стояла, молила Бога, і молилася, і кланялась їм, махають. Один махає, що тікайте. Гнати російських нелюдів глиб Херсонщини наші захисники почали восени. Українські воїни звільнили село в ході першого контрнаступу. Чітка і швидка робота артилерії і багато чого річ. І хоч нині весь правий берег Херсонщини вільний від росіян, обстрілювати мирне населення вони не припиняють. З мінометів та артилерії на будинки людей і вдень, і вночі летить смертоносне залізяче. Під ворожим вогнем насамперед прибережні села, які всього в 2 кілометрах від російських позицій. Вони ведуть вогонь просто по мирному населенню. Це справжній терор взяти в Мелове Качкарівку, тобто там шквальний вогонь постійно артилерії. Постійно. От ви зараз бачите, виходи, приходи десь будуть час там і тут. Та люди повертаються у рідні села, намагаються відновити понівечене ворогом житло та вірять, що вже зовсім скоро наша армія вижене кремлівських покидьків із протилежного берега Дніпра. Христина Венгеліускайте, Денис Сінегін, Факти СІТВ, єдині новини.